Формадол – таблетки від головного болю. Мальовниче місто Умань відоме своєю давньою історією, природою та паломниками. Щороку у містечку з населенням близько 80 тисяч людей з'являється ще одне зі своїми правилами, звичаями та атмосферою. Десятки тисяч хасидів із усього світу приїжджають сюди до могили свого праведника. Місце поховання рабі Нахмана – священне місце для тисяч хасидів з усього світу, які мріють побувати тут хоча б раз за усе своє життя, особливо під час святкування Нового року. Рабі Нахман перед своєю смертю переїхав до Умані. Він хотів бути похованим поряд із єврейськими жертвами різанини часів Коліївщини. Крім цього, заповів приїжджати туди і прочанам. Тож ті, хто мають можливість, їдуть до Умані за будь-яких умов, незважаючи навіть на війну і загрозу російських обстрілів. Один з тих, хто доїхав до святого місця – Рафаель. Каже, його подорож тривала… 2 дні. Самолот, поїзд, машина, все вместе. І пішком навіть. Нас зібрали в святий город Єрусалим. Чоловік вірить, ті, хто святкуватиме Новий рік біля могили рабі Нахмана, буде щасливим. Цього року Рош Гашана відзначають з 15 до 17 вересня. Перші паломники почали приїжджати сюди ще за тиждень, а за 4 дні до початку святкувань тут запровадили особливий режим. Потрапити до єврейського кварталу та святині можна було лише пройшовши сувору перевірку. Цього року на святкування приїхало більше 30 тисяч паломників. Відтак єврейський квартал перетворився на окреме містечко, де хасиди спілкуються, їдять, багато моляться і роблять це буквально скрізь. Більшість хасидів у чорному одязі, взутті, яке схоже на старовинне, і таких же капелюхах. Таке обрання – це традиція, незмінна ще з 19 століття. Кажуть, що тоді євреї намагалися не виділятися із натовпу, аби асимілюватися в різних країнах. Проте нині цей же одяг, навпаки, вирізняє їх. Під час святкувань діє чимало заборон. Хасидам не можна працювати, вмикати і вимикати світло, готувати їжу чи дивитися телевізор. Заборонено навіть виносити сміття. Тож воно буквально скрізь. 20-річний Хаїм приїхав до Умані з Ізраїлю. Каже, святкування йому коштуватиме 3-4 тисячі доларів. Через гроші сильно не переймається, платять батьки. Я вже був тут 5 разів. Молитві, танцювали, тут все добре. Хлопець розповідає, молитися, танцюючи і співаючи заповідав сам раббі Нахман. Тож від веселищів вони не відмовляються навіть під час війни. Чимало паломників неохоче говорить про Путіна і Росію. Проте більшість має чітку позицію – Україна межує з країною-терористкою. Через ракетну небезпеку місцева влада неодноразово закликала хасидів не їхати до Умані. В разі обстрілу тут банально не вистачить місця в укриттях. Ми не боїмося. Ми з Ізраїлю, ми сильні. У нас такі проблеми постійно. Коли настає час їхати до рабі Нахмана, ми приїжджаємо молитися за усіх, щоб мати спокійний, тихий, прекрасний світ. Тут часто кажуть слова подяки Україні. Дякую, що Україна готова приймати паломників навіть в умовах війни. Та другий рік поспіль моляться за неї.